Бабусина пригода. Олександр Олесь. Дійові особи. Бабуся. Ведмідь. Лис. Песик. Каченята. Каченя. Гай, Лука, за нею річка. Бабуся з лозиною і клуночком жене каченят на луку і спиняється під деревом. Бабуся. Пасіться, любі каченятка, скубіть собі м'яку травичку, купайте в сонечку крилятка та поринайте у водичку. Ловіть метеликів та мушок, але наставте добре вушка. Там, бачите, синіє ліс. Живе в тім лісі хитрий лис. Ану ж, бо всі запам'ятайте. Як лиса вгледите, тікайте. До песика. А ти, чорненький, не лежи. Малих пильненько стережи. Коли б десь лис чи вовк скакав, що ти робитимеш? Песик. Гав-гав. Бабуся киває головою і гладить песика. Гаразд, дивись мені пильніше. Та гавкай дужче, голосніше. Песик весело скаче й голосно гавкає. Гав-гав, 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 гав-гав. Бабуся. Та я ж не лис, чого пристав? Песик біжить до каченят, які вже розсипалися по луці й пасуться. Бабуся. Як любо, мило серед гаю. Спочину, ляжу, задрімаю. Лягає на траву і кладе клуночок під голову. Виходить ведмідь, розглядається навкруги і враз спиняється, побачивши бабусю. Ведмідь. А хто це тут лежить та спить? Хто смів ногою тут ступить? Тут все моє, і луг, і гай. Я з'їм тебе. Ану, вставай! Будить лапою бабусю. Бабуся, прокинувшись. Ой, лишенько, ведмідь, боюся. Ведмідь. Ти хто така? Бабуся. Та я бабуся. Там під горою в мене хатка. А тут пасує каченятка. Ведмідь. А що то в клуночку у тебе? Бабуся. Та це ж метку взяла для себе. Ведмідь, облизуючись. Метку, метку, люблю медок, але ненавиджу бджілок. До бабусі лагідно. Коли метку мені даси, хоч і щодня качат паси. Бабуся. Чому ж ведмедику не дати, коли він хоче ласувати? На хліб намазати чи так? Ведмідь. І сам не знаю краще як. Бабуся бере ложку і набирає з горнятка меду. Ведмідь нетерпляче тупцює і похапливо їсть, облизуючи ложку й лапи. Здалека чути гавкання песика. Песик. Гав-гав, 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 гав-гав. Бабуся. Ой, боженьку, це ж лис напав. Ведмідь. Не бійсь, бабусю, захищу, а лиса хитрого провчу. Біжать каченята.
За ними женеться лис і ловить каченят. Ведмідь забігає збоку, хапає лиса. Ведмідь: «Ага, попався, не пручайся, кажи всю правду, признавайся, чого ти гнався за малими?» Лис: «Та я хотів пограти з ними». Ведмідь: «Ой, будеш, лисе, у мішку, чого це ніс твій у пушку?» Лис: «То каченя на мене напало і якось в рот саме попало». Ведмідь: «Не вірю, лисе, до песика. Він сказав неправду, песику?» Песик, притакуючи: «Гав-гав, гав-гав!» Каченя до ведмедя: «Неправду, каже лис, що я на нього напало. Чого б я в рот скакало? Щоб голову одгриз?» Каченята гуртом: «Так-так, ках-ках, так-так, ках-ках!» Ведмідь: «Кажи негайно, признавайся, а коли ні, то в торбу пхайся». Песик завзято: «Гав-гав, гав-гав, гав-гав, гав-гав!» Ведмідь до песика: «А може б ти вже перестав?» До лиса: «Не сором гнатись за малими?» Лис: «Та я хотів пограти з ними». Ведмідь: «Бабусю, маєш ти лозину? Ану, почухай лису спину». Бабуся, усміхаючись, бере лозину. Песик до лиса: «Гав-гав, гав-гав, гав-гав, гав-гав!» Лис до бабусі: «Скажіть, щоб він хоч не лякав!» Стає на коліна: «Пустіть, у мене діточки, всі золоті, як зірочки. Вони мене додому ждуть, без мене не їдять, не п'ють. Я вже не буду, присягаю». Бабуся до ведмедя: «Пустіть, і я вже вас благаю, він більш не буде». Ведмідь до лиса: «Ну, дивись, а попадешся, не просись». Пускає лиса. Песик кидається за лисом. Песик завзято: «Гав-гав, гав-гав, гав-гав, гав-гав!» Усі стають навшпиньки й дивляться. Песик за хвилину повертається. Ведмідь до песика: «Чому ж ти лиса не впіймав?» Песик винувато стає перед ведмедем, склавши передні лапки й похиливши голову. Бабуся до каченят: «Напаслися, наїлися, на лиса надивилися?» Каченята, киваючи головами: «Так-так, ках-ках, так-так, ках-ках!» Бабуся: «Ходімте вже до хатки, вже вечір, час і спадки. Подякуйте ж маленькі ведмедеві гарненько». Каченята вклоняються ведмедеві: «Так-так, ках-ках, так-так, ках-ках!» Ведмідь: «Коли б щось трапилось, кричіть, біжіть, ведмедику, біжіть! Хай нападе чи вовк, чи лис, вже не сховається у ліс». Бабуся бере клуночок і лозину. «То ми вже підемо до хати, до ведмедя. Хотіла б я вам щось сказати». Ведмідь: «Кажіть, бабусю, наперед я вам віддячуся за мед». Бабуся: «Чи не могла б я вас просити колись до мене загостити? Зробіть цю ласку, завітайте». Ведмідь: «Чи ж то безпечно
«Уважайте, щоб там до лиха не прийшло! Це ж вам не праліс, а село!» Бабуся: «Та й близько там села немає, гора, а з неї ліс збігає. Та десь потік шумить здалека, оце й уся вам небезпека. Побачите мою хатинку, і таку, показує, з горішками торбинку». Ведмідь: «Прийду, кажу, прийду і край!» Бабуся: «А я до вас, такий звичай!» Ведмідь: «Та ви ж не втрапите до мене, там ліс, як море те зелене!» Бабуся, показуючи на песика: «А це ось хто, хай молоде, та має носа, доведе!» Ведмідь: «Це може статись, добрі пси, ой, мають капусні носи! Нехай прийдуть і каченятка, я покажу їм ведмедятка!» До каченят: «Вас не злякає довгий шлях?» Каченята: «Так-так, так-так, ках-ках, ках-ках!» Ведмідь: «Ой, я люблю таночки, ану, малі, хоч трошки!» Бабуся: «Беріться за крилятка, танцюйте, каченятка!» Каченята: «Так-так, ках-ках, так-так, ках-ках!» Каченята танцюють. Ведмідь, пританцьовуючи, запрошує бабусю і з нею прилучається до танцю.